Друзі, доброго дня. Сьогодні 5 вересня і сьогодні весілля Інни та Рудольфа. Залишилось ще 20 хвилин, тому мені здається, у нас ще є час перевірити, а чи добре наші гості знають наших молодих. Поїхали, перевіримо. Опишіть нареченого. Досить така фанатична, емоційна, харизматична людина. Ну, медвідь. Дікар. Як ви думаєте, чим сьогодні на весіллі вас пригощатимуть? Манна каша. Не їла б зовсім. Молоко. Сухое молоко, я любила воровать з банки. Овсянка, сир, терпіти не можу. Окей, і що б ви в кінці побажали нашим молодим Інні та Рудольфу? Двійка. Пошла вон. Двійка. Погано навчалися. Як ви думаєте, чим сьогодні на весіллі вас пригощатимуть? Манна кашею. Що ви вирішили подарувати молодятам? Одеколон і духи. Що б ви в кінці побажали нашим молодим Інні та Рудольфу? Я думаю, що твоя мама знала німецький. Сказав, що в мірі є дві безконечні речі. Глупость і вселенна. Но по поводу второй он не уверен. Як вас звати? Яна, жінка його, її крьосного. Що сьогодні відзначаємо? Навіть вже не знаю, вже в такому віці, що, мабуть, Новий рік. Як вас називають молодята? Ну, як? Ну, по-різному. Ну, завжди мама любила, зовсім. Ну, я не можу сказати так. Опишіть нареченого. Великий, страшний звір. Як ви думаєте, чим сьогодні на весіллі вас пригощатимуть? Манною кашою. Що ви вирішили подарувати молодятам? Погруддя Леніна. Що б ви в кінці побажали нашим молодим Інні та Рудольфу? Оце я не знаю. Як вас звати? Мене звати Олександр. Іра. Ольга. Як вас називають молодята? Одна з найкращих подруг. Моральний наставник. Я його подруга. Опишіть нареченого. Це москаль. Дуже солодкий хлопець. Гарненький. Дома поговоримо. Як ви думаєте, чим сьогодні на весіллі вас пригощатимуть? Кашею. Манкою. Що ви вирішили подарувати молодятам? Без коментарів. Дуже затрудняюся відповісти. Також не знаю. Що б ви в кінці побажали нашим молодим Інні та Рудольфу? Вчись, не знаю. Я не знаю. Як вас називають молодята? Катрусьонок, доцінька, дочурка. Чернявський. Синок Діня. Синок Діня. А у мене фамілія дівча була Вакалюк, мене в школі називали Вакуоля. Опишіть нареченого. Зелений, не виспавшися. Вічно злой, голодний. Страшний, противний, неприятний. Ні, то неприятний. Фу. Вони противні, він один. У него очень большой бицепс. Это правда. И он живет на грудь 300, наверное. Как вы думаете, чем сегодня на весілі вас пригощатимуть? Это Пицца Хат и Макдональдс, к сожалению. Ну, узвар, в общем, не мое. Что бы вы в конце побажали нашим молодым Инне и Рудольфу? Я бы побажал, чтобы сегодняшний день, сегодняшний вечер был единственным в их жизни. Я им желаю взаимопонимания. Да, действительно, любви им, счастья и достижения всех целей совместно. А я желаю гармонии. Большой-большой и светлой. Как там говорили на... Ура! Горько! Давайте... Горько! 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 Давайте... Ура! Валентина. Ирина. Сергей. Николай. Що сьогодні відзначаємо? День народження доці. Свадьба сина. Свадьба. Свадьба сина любимого. Як вас називають молодята? Доця. Батьки. Батьки мене назвали доця. Ірішечка. Малишок. Ніколка. Опишіть нареченого. Рудольф наш. Це наш синочок другий. Я думаю, що нам потрібно ще Ніка пригласити, тому що Нік... Рудика с 11 лет воспитывал. Да. Вот я его сейчас приглашу. Да. Рассказывай. А что сказать? Жигурду? Прекрасный наш зять, как людина.
як мужик, як синуля, як муж Іни. І думаю, буде прекрасний папа наших внуків. Рудік умний, добросовісний, я горжусь сином. Як ви думаєте, чим сьогодні на весіллі вас пригощатимуть? Peas. Yeah. А переводить надо, да? И переводить из-за себя. А что я ела? А что давали, то и ела. Молоком. Картошку жареную любил. Салат оливье любил. Що ви вирішили подарувати молодятам? Socks. Носки. То ми... Я завжди говорила, даріному коню в зуби не смотрять. Що б ви в кінці побажали нашим молодим Іні та Рудольфу? Ой, я побажаю їм здоров'я насамперед. Великого безмежного кохання. Вірності. Ну, і щастя, звісно. І довгих років життя разом. Приєднуюсь, віка й здоров'я. Взаємної любові і уваження. Що би побажали нашим молодятам? Айнштейн. Айнштейн тоді в кінці. Ніхто не знає його. А я теж не знаю. А що побажали б? Побажали б? Побажали б, щоб вони були щасливі. Все. Well, marriage is difficult at times, but bear with it, and it's worth persevering. It's important. Що сьогодні відзначаємо? Новий рік. Новий рік. Як вас називають молодята? Маріша. Женя. Опишіть нареченого. Брутальний, брутальний, бородатий, грязний. Як ви думаєте, чим сьогодні на весіллі вас пригощатимуть? Картошка пюре. Котлети. Що ви вирішили подарувати молодятам? Куля для гри в боулінгу. Автомобіль. Що б ви в кінці побажали нашим молодим Іні та Рудольфу?